Як юридично оформляється повернення товару, розповідаю у цьому відео. Тема може бути цікава як для покупців товару, так і для продавців товару, тому додивляйтесь до кінця. Також в кінці ролика розповім, як може відбутися повернення коштів за надані послуги. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Підприємці, що працюють з продажу товарів, постійно отримують гроші за товар від клієнтів, і так само підприємці постійно закуповують товар в своїх постачальників. Як ваш клієнт має право відмовитися від товару та повернути кошти, так і ви маєте право відмовитися від угоди з вашим постачальником. Неважливо, що ви продаєте – продукти, техніку, одяг або якісь інші побутові речі, споживач, ваш клієнт має згідно закону про захист прав споживачів вимагати повернення товару і відповідно компенсації коштів за повернутий товар протягом 14 днів з моменту купівлі товару, причому перший день купівлі не враховується. Фактично, згідно закону, виходить так, що покупець ваш має право, якщо він захотів, йому не підійшов колір, фасон або щось йому в товарі не підійшло, має право до вас звернутися і просити повернути товар. Проте, знову ж таки, ви, як підприємець, зі свого боку маєте право максимально ретельно перевірити цей товар. Чи є в нього товарний вигляд, чи не зняті якісь пломби, чи немає якихось ушкоджень на товарі. І зі своєї суб'єктивної точки зору, якщо хоча б невеличкі нюанси є, маєте право відмовити у поверненні цього товару. Обов'язково для повернення товару ваш покупець має надати квитанцію або чек про покупку такого товару. Тобто, як ми бачимо, як з точки зору продавця, існує суб'єктивне рішення, чи повертати товар, чи не повертати, так і з точки зору покупця. Він, в принципі, якщо йому щось не сподобалось, може просити вас повернути товар. Якщо ви, як продавець, дійсно хочете забрати товар вашого покупця і повернути кошти, може на практиці статись така ситуація, що у вас немає грошей зараз в касі для того, щоб їх віддати. В такому випадку ви маєте право прийняти товар, а кошти віддати протягом 7 робочих днів з моменту прийняття товару. Але також, до речі, зверніть увагу, що є виключний перелік речей, які не підлягають поверненню. Цей перелік затверджений постановою Кабінету міністрів. Наприклад, там йде мова про білизну, про ліки і про тому подібні речі. Якщо вам цікаво повністю перевірити цей список, він є досить великий, посилання на нього залишу в описі до цього відео. Обов'язково заходьте за лінком та ознайомлюйтесь. Крім того, хочу звернути вашу увагу на специфіку роботи із товаром, який має гарантію. На цей товар діє більший строк, ніж 14 днів для повернення. Ви зобов'язані як продавець взяти цей товар назад і віддати гроші покупцеві, якщо товар несправний протягом всього строку дії гарантії. За угодою з покупцем ви, наприклад, можете домовитися відремонтувати цей товар або, наприклад, взяти його назад за меншою ціною. Покупець, як я казав з самого початку відео, може просити повернення коштів не тільки за товар, а й за послуги. Послуги можуть бути різні. Це ремонт взуття, ремонт в квартирі, прибирання і тому подібні інші послуги. Головним критерієм для вимоги компенсації має бути претензія, пред'явлена після отримання послуги, не більше, ніж за 3 робочі дні. В такому випадку покупець має звернутися до надавача послуги з претензією і вимагати повернути кошти, або вимагати щось доробити, або вимагати зниження ціни за надану послугу. Якщо ви вирішили робити повернення і хочете це правильно оформити, зверніть увагу на наступні речі. Щоб ви не платили податок за повернуті кошти, вам потрібно, щоб покупець товарів чи послуг написав заяву з проханням повернути кошти. Крім того, до заяви долучив квитанцію чи чек про покупку товарів чи послуг. На основі цього ви можете видати кошти вашому покупцю. Якщо у вас встановлений касовий апарат, обов'язково кошти треба видавати на підставі службової видачі. Якщо у вас касового апарату, наприклад, немає, або ви, наприклад, приймали гроші за допомогою еквайрингу, то ви маєте повернути кошти покупцю виключно на банківський рахунок. Повертати готівкою при прийомі коштів по еквайрингу ви не можете. Крім того, зверніть увагу, згідно закону, якщо ви отримали, наприклад, оплату 100 гривень, заплатили 2 гривні комісії еквайрингу, то ви покупцю повертаєте не 98 гривень, а всі 100 гривень. Комісія еквайрингу – це ваші проблеми. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним. Ви змогли розібратися із нюансами оформлення повернення коштів за товари чи послуги. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому ролику. Обов'язково ставте йому лайк,
підпишитись на мій YouTube та Telegram канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео, та побачимось з вами в наступних роликах.